Справді, в 17 столітті сталася надзвичайно суттєва зміна. На початку 17 століття учених було все ще дуже мало. Тому, коли Галілей відкрив кільце Сатурна, він написав декільком колегам монограму, представлені літери в коротенькому латинському тексті. Правильно складені вони мусили означати, спостерігав найвищу потрійну планету, якість телескопу була ще низька, і Сатурн здався Галілеєві от основною планетою поруч дві маленькі, потім він уже зрозумів, що йдеться про кільця. Отже, журнали ще не були потрібні просто тому, що надто мало людей займалося ними. Але в 1665 році вийшло перше число Philosophical Transactions і розпочалася ера наукових журналів. Отже, в ті часи, коли виходили математичні принципи натуральної філософії Ньютона, Ньютон мав всі підстави, свої попередні результати, чому, до речі, цього не робив, але надрукувати в журналі для загального обговорення. Досить довго журналів теж було не надто багато, і таблиця про ранги для журналів, коли й була, то жодним чином не формалізована. І врешті-решт навіть публікація в не найпрестижнішому журналі, не забирала в людини нічого, навпаки давала їй всі права. Найпромовистіший приклад з кінця позаминулого століття, коли в грудні 1895 року Карл Рентген, щойно отримавши перший рентгенівський знімок і не отримавши, власне, не розуміючи, що сталося, але розуміючи, що це дуже цікава і несподівана річ, надрукував про це коротке повідомлення у своєму університетському збірнику. Нашою мовою сьогодні ми б назвали це «Мурзілка». От Іван Полюй в лютому наступного 1896 року надрукував велику статтю на дві частини в престижному журналі «Вісник Імператорської академії наук у Відні», де поділився результатами кількарічних спостережень тих таких рентгенівських променів, але за фактом першої публікації першим Нобелівським лауреатом став Карл Рентген, а про реальний пріоритет Полюя згадують ну, лише українці, іноді австрійці, і то принагідно з якогось випадку. Хоча вже в 20 столітті, коли наука стала по-справжньому масовою, ситуація почала радикально змінюватися, і для підтримки свого пріоритету, навіть в очевидних випадках, потрібна стала публікація справді в тому журналі, який читає світова наукова спільнота. От я маю честь все своє життя працювати зараз за сумісництвом в Інституті фізики напівпровідників імені Вадима Євгеновича Лашкарьова, який отримав Нобелівський результат тут у Києві, результат Нобелівського рівня тут у Києві в 1940 році і надрукував його в 4-5 числі «Ізвєсті Академії наук СССР». Це відкриття Пенкера, до того, що лежить в основі всієї мікроелектроніки. Однак на Заході першим відкривачем переходу досі вважають Рассела Шумейкера Ола на підставі патенту США, виданого в 1946 році, хоча навіть заявку на цей патент Ол подав уже після появи друком статті Вадима Євгеновича Лашкарьова. Отже, пріоритет Лашкарьова начебто безперечний, але те, що він надрукував це перша причина в маловідомому російськомовному журналі, друга причина, забігши вперед трошки, бо його робота надто випереджала рівень розвитку тодішніх технологій. Отже, для Європи і Америки Вадим Євгенович Лашкарьов досі лишається постаттю майже відомою. Ще ускладнилася ситуація наприкінці ХХ століття. До того ми всі мали
неформальні табелі проранги. Ми всі розуміли, що публікації в якихось збірниках вони більш-менш безвартісні, їх ніхто не прочитає. Для кожного з нас водночас були там певний перелік журналів, яких надрукуватися престижно, але це було аж ніяк не формалізовано. Це визначало сама наукова спільнота. Але наука стала справді річчю дуже дорогою. І от ті, хто видають гроші на науку, а вони, як правило, фахівцями не є, от вони потребували якихось алгоритмів, щоб зрозуміти, яку віддачу дають ці гроші. Відтак з'явилася ціла наука, наукометрія, яка намагається відповісти на це запитання, за певними формальними критеріями розташувати у цій табелі проранги журнали окремих дослідників наукової установи. Два тижні тому тут, у цьому в Києво-Могилянці, відбулися Академія наук вищої школи, проводила академічні читання пам'яті мого батька Віталія Ларіоновича Стріх, і дуже відомий, симпатичний, цікавий український учений, гідромеханік, академік Віктор Тимофійович Тіринченко зробив доповідь про чесність в науці, де він сказав одну фразу, з якою важко не поводити, що кожна цифра сама по собі вона позбавлена будь-якого сенсу. От імпакт фактор, індекс цитованості, кількість публікацій, всі ці цифри самі по собі вони позбавлені сенсу. І оскільки вони є лише цифри, вони легко маніпулювати. Це теж навчилися робити. От сьогодні через те ставлення до всього цього в науковій спільноті більш прохолодне, ніж було 5 чи 10 років тому. Оскільки всі ми знаємо, що H-індекс можна підвищувати, що індекс цитованості можна підвищувати. Всі ми хочемо чи ні, от тепер частіше посилаємось на, скажімо, на свої старі роботи і на старі роботи колег, на які за інших обставин ми б не посилалися. Журнали, які входять до наукометричних індексів, наполегливо так само рекомендують своїм авторам не забувати публікації, які мають відношення до справи і були опубліковані в тих самих журналах. В принципі, в тому до певної межі немає нічого забороненого і навіть нічого. Але де лежить ця певна межа і перехід, за яку тягне за собою порушення правил наукової етики, це питання дуже складне, і в світі з'явилася величезна кількість журналів вже цьому присвячено. Мені було цікаво дізнатися, що 8 років виходить журнал вже як «Nanoethics», тобто нанотехнології самі по собі породжують певні етичні проблеми. Я вже не кажу про більш давні науки. Але поки що про наукометрію водночас можна сказати, перефразувавши давню фразу Вінстона Черчилля, пам'ятаєте, що демократія – жахлива річ, але нічого кращого поки ніхто не придумав. Очевидно, наукометрія – це так само жахлива річ. І очевидно, ми мусимо розуміти, що абсолютизувати жодних з показників не можна, але водночас нічого кращого теж ніхто поки не придумав. І хто знає, чи придумає ближчим часом. Наступний слайд, прошу. Відтак, з неї почнемо. От я тут навів загальні дані щодо України. За загальною кількістю опублікованих статей ми протягом минулих 20 років опустилися з середини третього десятку в кінець четвертого, що стало відображенням загальної ситуації з українською наукою. За кількістю цитувань і за індексом гірше ми на початку п'ятого. Фатально у нас ситуація за цитованістю однієї статті. Отут ми фактично наприкінці списку, що фактично означає, що всі дані нашої цитованості досягаються дуже невеликою кількістю хороших статей, а більшість наших статей, от навіть в реферованих журналах, як правило, ніхто не знає і не цитує. Це теж дуже важлива річ, над якою варто поміркувати. Але є ще один дуже
промовистий показник, число журналів, які мають ДОІ і входять в Просреф, у нас 23. Це навіть суттєво менше, ніж число наших журналів в Скопусі. Хоча б здавалося б, це річ суто технічна, яка потребує не надто великих витрат, але разом з тим різко підвищує впізнаваність статті. Але навіть на це ми поки що не спромоглися. Але тим не менше є і певні позитивні речі. Скажімо, число українських журналів в реферованих базах, воно, ми цього безумовно хочемо, і воно збільшується. Наступний слайд, прошу. Якщо 7 років тому в Скопусі ми мали 20 статей, зараз вже майже вдвічі більше. Причому це число не включає журнали, які зараховані, які йдуть, як, скажімо, український математичний журнал, він в тому ж Скопусі фіксується не як українське видання, а як перекладне. І зараховується не українським. Таких журналів є теж в десятках, тобто реальне число наших журналів вже десь сягає під півсотні. Ну і це теж, очевидно, є певним нашим досягненням. Показники по Томсон Ройтерсу, по тому, що входить Web of Knowledge, вони приблизно в половину гірші в силу того, що там традиційно вимогливість до журналів була вища. Як правило, всі ті українські журнали, які входять в Скопус, вони, Web of Science, вони є і в Скопусі за дуже невеликими винятками. От один з винятком, здається, є один з журналів біологічної серії Вісника Львівського університету, який є в Web of Science, але якого немає в Скопусі. Ну, можливо, ще щось, але зрозуміло, що перекриття тут велике. Я хотів би звернути ще на одну цифру, це її навів спеціально для Ярослава Степановича. Переконані, що фактично все це журнали системи Національної академії. Це не так. Система Міністерства освіти і науки України зараз цих журналів менш, ніж академічні, але можемо порівняти бюджет науковий Міністерства освіти і науки 343 мільйони гривень, бюджет Національної академії наук 2,5 мільярди. Тобто в цьому сенсі, якщо порахувати публікаційну ефективність, то Міністерство освіти і науки може виглядає тут не так і погано, воно виглядає дуже погано в іншому сенсі. От, звичайно, все визначається не тільки на комусь. Наші університети мають, слава Богу, ще мають якісь гроші, які дозволяють їм в середньому друкувати по 5, 6, 7, ось там 20 різних збірників, вісників тощо. І от коли ми порахуємо відсоток видань Національної академії, тих, які включені до міжнародних наукометричних баз, до тих, які загалом видаються, то ми, звичайно, отримаємо значно пристойнішу картину, ніж для Міністерства освіти і науки, де сумарна кількість видань перевищує тисячі і більшість. Тобто відсоток вартісних виходить проміл. Для Національної академії наук це все-таки відсутність. Це тепер попробуємо проаналізувати контент. Наступний слайд, прошу. Як цей список складався? Отже, в 2004 році піонером був і досі тримається пристойний журнал фізичного профілю, журнал фізичних досліджень. До речі, він досі є україномовним, і це руйнує поширений міф, що в Скопусі можуть бути лише англомовні видання. Не обов'язково, обов'язковим є лише англомовне резюме. Хоча, звичайно, видання природничо наукового технічного профілю, воно сьогодні, якщо воно орієнтоване на те, щоб ці результати знали у світі, воно таки має англійською.
Потім приєднався відомий журнал з давньої традиції радіоелектроніка КПІ, потім додався український журнал фізичної оптики. Головний редактор, здається, тут присутній. Потім додався перший журнал економічного профілю. Потім з 9-го року число почало зростати в тому, що вперше Міністерство освіти і науки стало звертати увагу в своїй звітності не увагу не просто на число публікацій, а й на що ці публікації все-таки з'являлися друкованими журналами. Наступна сторінка, прошу. Ну от 12-й рік в цьому сенсі виявився, бачите, дуже успішним. Потім ситуація загальмувалася. Я думаю, що і в силу наших політичних обставин, хоча сьогодні число заявок від України в скопусі достатньо велике. Більшість цих заявок, на жаль, відхиляється з формальних причин, але можна так само прогнозувати і збільшення числа українських журналів в наступний період. Тепер прошу наступний слайд. Але що ми побачимо, якщо проаналізуємо цей список? Ну, я вже сказав, що вкрай низький відсоток цих журналів серед загального числа в університеті, тобто менше, ніж проміло. І тут Ярослав Степанович, критикуючи університетську науку, правий. Бо відсоток речей абсолютно безвартісних зашкалює, і, очевидно, це є велика проблема для всіх тих, хто в Україні ухвалює рішення в цій сфері. Привести до якихось розумних цифр. Низька цитованість більшості з перелічених тих видань, навіть тих, які будуть до опублікування. Відсутність абсолютно видань в університеті. Це колосальна проблема українська. Причому це стосується не тільки університетських журналів, а взагалі всього списку українських фокусівських журналів, жодного видання з гуманітаристики. От економічна кілька є, з гуманітаристики жодного. Ну, на виправдання можна навести те, що гуманітаристика пізніше від природничих і технічних наук взагалі потрапила в то поле зору наукометрії. І пізніше міжнародні бази стали поповнюватися гуманітарними журналами. Але тим не менше, сьогодні цей процес іде дуже активно. І очевидно, ситуація така, коли фактично вся українська гуманітаристика лишається для світу terra incognita, це навряд чи добре. Друга дуже печальна обставина для мене особисто, те, що серед тих видань, які були наведені вище, жодного з life sciences. От в світі сьогодні в структурі фінансування наукових досліджень науки про живе посідають часом половину досліджень. У нас в Україні традиційно ми все ще переважно фінансуємо фізико-математичні і технічні науки. Мені, як президентові Українського фізичного товариства, очевидно, це з одного боку дуже приємно, а з іншого боку, є загальносвітові тенденції і потрібно їх враховувати. Якщо серед академічних видань журнали щодо наук проживе нечисленні, але все-таки існують, то серед мунівських видань скопусів вони відсутні взагалі, хоча, я вже сказав, є один приємний виняток, от це біологічна серія вісника Львівського університету, зараз включена в Weber Science. І нарешті, це я не написав, але що для мене є загадковим, очевидно, от якщо ми там повернемось до цих двох попередніх слайдів, то ми побачимо, що там немає двох університетів знакових для українських. Немає Київського національного університету імені Шевченка і немає Національного університету Києво-Могилянського.
От чому досі немає, я не знаю. Цього я пояснити собі не можу, бо той самий Ростислав Арестович, якщо його добре розпитати, він, очевидно, може розказати, як зробити журнал Скопусівським і Томсон Ройтерівським. І причому він це зробив силами інституту, де працює півсотні людей, і силами великого університету, я думаю, що ці рекомендації виконати простіше, через те, справді, це питання вже до наших провідних університетів. Очевидно, ця ситуація мусить бути якимось чином змінена. Далі, прошу. Ну і щоб не говорити надто довго, бо тут, судячи з назв статей, багато з цих питань буде порушено в наступних доповідях, очевидно, мусить йтися про кардинальну зміну парадигми. Не секрет, що зараз абсолютно різна мотивація до публікації в світі і в Україні. В світі навіщо друкують статті? Ну, насамперед, для того, щоб розповісти про свої результати колегам, ну і, по-друге, щоб зміцнити свої позиції в боротьбі за черговий грант. У нас абсолютно більшість статей друкується для того, щоб виконати норму, встановлену для кандидатських і докторських. Причому, от коли попереднє керівництво Міністерства освіти піднесло число цих кандидатських статей з 3 до 5, ну, це мало наслідком не так підвищення якості дисертаційних робіт, як збільшення майже вдвічі числа абсолютно безвартісних, часто аспірантських публікацій. Хоча яким мусить бути оптимальне число таких публікацій, я не знаю, бо проєктом було передбачено зараз, що людина може захищатися лише по одній публікації, правда, обов'язково в Scopus чи Web of Science. Я не знаю, чи, скажімо, досить однієї, бо якщо ми передбачаємо, що нині в докторських студіях треба прослухати курси на 60 кредитів, це навчальний рік, то я не знаю, чи, скажімо, наступні 3 роки людина мусить писати одну єдину статтю, чи все-таки лишити за неї обов'язок написати 2 чи 3 такі статті. Хоча зрозуміло, для мене так само, що зараз мусить бути диференційовані показники для моїх рідних природничих наук, які достатньо добре інтегровані, і у нас вже цілком можна вимагати лише публікації в Скопусі чи в Web of Science, бо фактично такі вони і є, і тут є достатня кількість і українських реферованих журналів, і ситуація в гуманітарних науках, де поки що все є значно складніше. Так само для мене, очевидно, є великою проблемою вибір моделі, бо є тренд до open access. Але при цьому, ну, все одно за журнал хтось має платити, і ціна перекладається з кінцевого споживача на автора публікацій. Ну і, як показав досвід моєї такі фізики, очевидно, в інших галузях, знає, ситуація може бути інша, але журнал Open Access не посіли провідних позицій досі, і на верхніх позиціях рейтингів досі перебувають традиційні журнали, де типу того ж таки Фізрево чи новоствореного і дуже розкручуваного European Journal of Physics, де ви платите приблизно $30 за завантаження однієї статті, але тим не менше для автора де-факто публікація там може бути безкоштовна. Ну, формально завжди якісь гроші вимагаються, але ми, як люди горді, але бідні, завжди маємо змогу там уникнути цієї неприємної процедури шляхом відмови від якісно виготовлених відбитків. Без них можна якось прожити. Але справді за тим всім величезний комплекс проблем.
За тим всім є рішення, які мусять зараз стосуватися не лише журналів, а всієї української науки. Бо зрозуміло від того, яке рішення буде ухвалено, скільки потрібно аспірантських, умовно кажучи, публікації, це матиме колосальне значення для того, а скільки завтра буде наукових журналів і які вони будуть. Для нас є окрема дуже складна мовна проблема. Зрозуміло, що зараз 98,5 інформації про книжки технічних наук виходять англійською. Якщо ми хочемо, щоб нас читали в світі, то ми мусимо друкуватися так само. Зрозуміло, що так само ситуація з українською мовою є проблемною через те, що коли поляки переводили свою акту «Фізика Полоніка» на англійську, це не підважувало суспільного статусу польської мови. На жаль, суспільний статус української дещо проблемніший. Ну і в ідеалі нам слід продумати про якісь заходи, які б дозволяли підтримати присутність української для того, щоб творити нові наукові терміни. В цьому сенсі, звичайно, обов'язковим є україномовні, принаймні, резюме українських, в англомовних наших журналах. Це дозволяє вчасно творити терміни. В ідеалі, звичайно, найкращий варіант, який досі використовує український фізичний журнал, реферований журнал, я сподіваюся, непоганий, членом редколегії, якого я маю честь бути. Він має два паралельні, тотожні за змістом випуски, один з яких україномовний на внутрішню аудиторію, інший англомовний для світу. Звичайно, це додаткові витрати, що дуже складно, особливо в наш час, але принаймні деяку кількість таких широкопрофільних видань для оперативного термінотворення чи як замінник низка журналів, скажімо, оглядово-методичного спрямування, бо з цим, до речі, у нас зовсім погано, а такі журнали справді мусили бути, типу того, що видають в Америці Review of Modern Physics, огляд сучасної фізики, чи в Росії як OFN, у нас є тільки малопотужний OFG огляд, який виходить раз на рік, а в принципі такий журнал конче був би потрібен, де в оглядових статтях люди отримували просто уявлення про стан розвитку певної галузі, і такі статті мусили б орієнтуватися, може, не так на науковців, як на викладачів і студентів університетів. Отакі журнали конче у нас, як на мене, мусили б виходити українською для творення терміна системи. Цим перелік питань далеко не вичерпується, але я сподіваюся, що значно більше таких питань буде поставлено під час наступних доповідей. Дякую і бажаю конференції плідної роботи.